Лемикс 2023. Я окей, сейчас. Ростам. Я скамлю різних орків, мертвих орків, тупих орків, свиней орків, чорних, білих, синіх, навіть жовтих орків. Дягаю наш прапор, польський прапор, данський прапор, турецький прапор. Люблю прапор США і також шведський прапор. Я скамлю в туалеті, на природі, в себе вдома, в тебе вдома. Скамлю верх ногами, навіть коли хворий. Я скамлю за кордоном, з телефону, палю фотки, фейки дані. Можу ще з компа, але вже треба новий. Я скамлю мамку орка, батю орка, брата орка, сестру орка. Коли почнуть писати, я їх зразу блокну. Всі люблять травить орків, бити орків, скамить орків, палить орків. Люблять проклинати, як немає світла вдома. Я міг написати трек про якусь фігню, yeah. В принципі так вийшло, але все будуть слухати. Будуть ставити на рихтон і навіть треси добудуть. Будуть знімати тіктоки і навіть трохи любить. Це біта в крову орка, він кине мені страйк. Я викинув комп'ютер, бо там був симу ай. Я буду легендою, бро, ти про це знай. Те, що я роблю тут, це насправді кайф. Якщо почнеш читати, бро, не забудь про мене. Yo. Little baby, я навчу читати, я буду її тренер. Ор хоче мене дисити, насправді він син фермера. Він не може говорити, бо подав ось мою сперму. Я буду читати, щоб стати системою. Він бульбулю мій животик, я ще заливаю смектою. Любить своїх фанатів, я рахую своєю метою. Ця сука погана, ніби твоя бета-версія. Мої нерви вже здають, я читаю на фрістайл. Моя сперма з даблкапу, у неї на емалі. Мої треки енергійні, мій заряд електростанція. 2 по 6, 12, це корисна інформація.